Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся з вами рецептом свого авторського чизкейку, який вже дуже давно хотіла приготувати, адже в нього дуже гарна ніжна текстура, приємні смаки та аромати. Основні інгредієнти якого складаються – це кисломолочний сир, полуничка, банан та кокос. Виходить дуже ніжно та смачно. Рекомендую вам теж спробувати. Отож, розпочинаємо. Спочатку ми підготуємо бісквітну основу. 2 яйця розділяємо на білки та жовтки. Жовтки поки що відставляємо в сторону. До білків додаємо дрібку солі і збиваємо до першої пінки. Коли вона появиться, всипаємо частинку цукру. Я буду давати половинку. Збиваємо до ось такого стійкого стану. Білки мають залишатися на своєму місці. Відставляємо їх в сторону, беремо жовтки, вінчик я не мию, трішки їх збиваємо і всипаємо цукор. Жовтки збиваємо до світлої пухкої маси. Вони мають збільшитися вдвічі теж в своєму об'ємі. Силіконовою лопаткою в декілька етапів поєднуємо їх з білками. Перемішуємо обережно знизу до верху. До борошна додаємо кукурудзяний крохмаль і в декілька етапів просіюємо до білкової маси. Коли все гарненько об'єднали, переміщаємо у форму для випічки. Вона у мене діаметром 21 см. І ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона сухенька, значить бісквіт готовий. Бісквіт спечений, нехай декілька хвилин ще побуде у формі, пізніше забираємо, щоб він швидше охолов. А тим часом підготуємо сирну масу. Вона нам потрібна кімнатної температури. До кисломолочного сиру я додала сметану, у мене трішки домашньої і трішки магазинної. Сюди всипаємо цукор, можна додавати його за своїм смаком, та ванільний цукор. Перемішуємо, нехай собі цукор розчиняється. Швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо, відставляємо в сторону, нехай він набухає. Охоловший бісквіт просочую молоком. Обгортаю кільцем та ацетатною плівкою для зручності. Сирна маса вже кімнатної температури, цукор майже розчинився, перебиваємо все блендером, щоб не було грудочок. Обов'язково проходимось лопаткою по стінах миски,
щоб ніде нічого в нас не залишилося. І спробуйте на свій смак, чи вам всього вистачає. Цукру більше я не додаю. Мене це влаштовує. Трішки підворушила і знову збиваю. Один банан, обов'язково стиглий, натираємо на великій терці. Поливаємо соком лимона. Перемішуємо і додаємо у сиркову масу. Сюди ж всипаємо кокосову стружку. І гарненько все поєднуємо. Розтоплюємо желатин у мікрохвильовій по декілька секунд або ж на паровій бані. Виливаємо у сирну масу і збиваємо міксером на невеличкій швидкості. Лопаткою можна по краях ще пройти і переливаємо все у роз'ємне кільце. Ставимо в холодильник до застигання. Одразу ж розпочинаємо готувати полуничний шар. До свіжої полунички я її покришила кубиками, щоб шматочки були більш ціленькими. Всипаємо цукор, його можна додавати за своїм смаком, все залежить наскільки солодка або ж кисла у вас полуничка. І сюди ж додаємо трішечки лимонної кислоти. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і чекаємо, поки цукор розчиниться. Кукурудзяний крохмаль заливаємо холодною водою. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Цукор розчинився, маса вже закипіла. Перемішуємо ще раз воду з крохмалем, тому що крохмаль осідає. І помаленьку вливаємо у ківш до полуниці. Швиденько перемішуємо. Варимо орієнтовно 1 хвилинку. Нам потрібно, щоб маса загусла. Постійно помішуйте. Маса вже на очах починає гуснути. Виключаємо вогонь, щоб не пригоріла. Все, вона густенька. Переміщаю в іншу миску, щоб трішки охололо. Можна накрити харчовою плівкою, або ж час від часу помішувати, щоб не утворювалась плівочка. Я хочу, щоб це швидше відбулося, тому ось так час від часу зараз його буду помішувати. Полунична маса в мене вже охолола, ну вона ще тепленька, але вже можна переміщати на чизкейк. Розподіляємо все гарненько і знову ставимо в холодильник.
Залишаємо ще на 1-2 годинки. У мене минуло 2 години, зараз покажу, який чизкейк у розрізі. Забрала плівку і одразу дуже приємний аромат банана. Розрізаємо. Ніж обов'язково витирайте. Ви тільки погляньте, один вигляд все про нього говорить. Дуже ніжний, повітряний, а смаки, як тут поєднуються одне з одним, просто не передати словами. Зараз будемо дегустувати. Бісквіт м'ягенький, пухкий, текстура сирна дуже ніжна і гарно відчувається банан. І легенька кислинка від полунички. Рекомендую вам обов'язково спробувати. Це дуже смачно. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!